Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 19 вересня 2024 року колишній президент США Дональд Трамп взяв участь в телепередачі на Fox News та здійснив виступи перед євреями, так і американцями, які мають відношення до Ізраїлю. І це відбулось на національному саміті Ізраїльсько-Американської ради. І, власне, ми коротко обговоримо основні тези, які висловив Дональд Трамп в межах цього заходу, саміту, і, власне, те, що він говорив під час передачі на Fox News. Розпочнемо ми з промов у Вашингтоні на відповідному саміті, бо тут Трамп акцентував увагу на захисті євреїв і на захисті Ізраїлю. І, власне, тут ми почули нову інформацію від нього, ніж те, що він озвучував в межах передачі на Fox News. Отже, він зазначив в межах цих промов у Вашингтоні, що у нас є гарні результати в соціологічних опитуваннях, ми покращили позиції у Змінних Штатах. Після повернення в Білий Дім ми зробимо Ізраїль знову великим. Сьогодні ми всі повинні підтримувати Ізраїль. Гарріс не бореться з антисемітизмом. Антисемітська хвиля буде придушена з 20 січня, так, якщо Трамп переможе. Молоді студенти бояться ходити в університети. Моя обіцянка американцям-євреям. Я буду вашим захисником. І у подальшому він згадав 7 жовтня, коли Хамас напав на Ізраїль, і що цього б ніколи не було б, якби він був президентом. Марксистські головорізи не пускали єврейських студентів до кампусів. І тут ми згадуємо про палестинські мітинги і, власне, проблеми, так, які дійсно мали місце в цих кампусах. Але до чого тут, знову ж таки, марксистські головорізи. Далі Трамп зазначив, що закликає Гарріс офіційно відмовитись від підтримки симпатиків Хамасу, антисемітів, ненависників Ізраїлю в університетських містечках та скрізь. Ті особи, євреї, які голосують за Гарріс чи демократів, вони повинні перевірити свою голову. Неприйнятна теза з боку Трампа. Візьміть і переконайте цих осіб вас підтримати. Я зроблю все для подолання антисемітизму і захисту єврейських громадян у Сполучених Штатах Америки. Коли я стану президентом, в перший тиждень ми повідомимо кожному президенту коледжу, що якщо ви не припините антисемітську пропаганду, вони втратять свою акредитацію та кошти, тобто їх не будуть фінансувати. Якщо буде насильство в бік єврейських студентів, то вони будуть притягуватись до відповідальності. Ті, хто будуть руйнувати пам'ятники, статуї, вони будуть отримувати ув'язнення на 10 років. Гарріс відкрила кордон, і представники Хамасу вільно марширують нашою країною. Ми депортуємо прихильників джахаду та Хамасу. Я забороню переселення осіб із зон, охоплених тероризмом, такі як сектор Гази. Ми повернемо туристичну групу. Я був найкращим президентом для євреїв. Я відкрив посольство в Єрусалимі і побудував його з єрусалимського каменю. Ми розірвали жахливу ядерну угоду з Іраном. Тобто тут він вже говорив про плюси, які були для Ізраїлю в момент його президентства. Далі він зазначив, що у 2016 році його підтримали 23% представників євреїв. У 2020 році таких було 29%, незважаючи на ці досягнення, як каже Трамп. І за опитуваннями станом на зараз його підтримують 40% євреїв, а 60% Гарріс
чи інших осіб, і Трамп говорить, що це божевілля. Якщо ми програємо вибори, Ізраїль припинить своє існування. Якби я брав би участь у виборах в Ізраїлі, я б їх виграв, і Трамп говорить, що він дуже популярний в Ізраїлі. Гарріс проти Ізраїлю та євреїв. Якщо Гарріс переможе, то Іран отримає ядерну зброю. Ну, я так розумію, Іран в будь-якому випадку може її отримати. Ірак заробив 350 мільярдів доларів за останні 3,5 роки. Тобто він вже згадував і Ірак з Іраном. Ізраїль має швидко виграти війну з Хамас. Гарріс хоче припинення вогню для порятунку Хамас. Тобто тут він розкритикував ініціативу як Байдена, так і Гарріс, яка підтримує те, що, власне, планував чинний президент США. Байден направив 200 мільйонів доларів на побудову пірсу для поповнення запасів Хамасу. Гарріс хоче заборонити постачання зброї до Ізраїлю. Ну, знову таки, Гарріс про це не говорила, що хоче це заборонити. Я наклав санкції на антиамериканських та антисемітських представників Міжнародного кримінального суду. Я позбавив коштів палестинської влади. Я визнав Голанські висоти як територію Ізраїлю. Водночас Байден і Гарріс пом'якшили санкції проти Ірану. Коли я повернусь до Білого Дому, ми встановимо мир на Близькому Сході. Ми будемо запроваджувати мир через силу. Фактично на цьому він завершив свій другий захід, який стосувався євреїв та захисту Ізраїль. Тобто ось такі позиції він висловив, так і вони спрямовувались в першу чергу до ізраїльських виборців, так, щоб вони підтримали Дональда Трампа. Тепер повертаємось до телепередачі на Fox News. Тут був вільний формат. І, власне, Трампа запитали з приводу другої спроби замаху на його життя. Він зазначив, що секретна служба виконала чудову роботу в Палм-Біч, штату Флорида, коли це могло трапитись, цей замах. Хтось зверху оберігає мене. Далі він почав говорити про безпеку кордону, що у нас була гарна ситуація з цим питанням, коли він був президентом. Далі його запитали, що медіа вас звинувачують в тому, що ви винні в цих подіях, які стосуються замаху на ваше життя. Трамп зазначив, що медіа дуже нечесні. У мене були дебати з Гарріс, вони були теж нечесні. Модератори мене постійно виправляли, на відміну від Камали Гарріс. Далі він зазначив, що побудував стіну на кордоні з Мексикою. 21 мільйон мігрантів потрапили до Сполучених Штатів Америки. Те, що ми чули від нього і раніше. Далі йому поставили запитання, чи прирівняєте ви постачання фентанолу до терористичного акту. Трамп зазначив наступне. Один наркоторговець за життя вбиває 500 людей. У Китаї немає проблем з наркотиками, бо там є смертна кара. Тобто він конкретно не зазначив, чи буде він прирівнювати постачання фентанолу до терористичного акту. Далі йому поставили запитання, яка у вас стратегія щодо блоку виборів в контексті євангелістів, оскільки є 90 мільйонів євангелістів, з них 40 мільйонів не голосують і не можуть голосувати на виборах. Як нам отримати ці голоси? Трамп зазначив, що 95% євангелістів підтримують мене, брат Обами мене підтримує, брат і родина напарника віце-президентки США Камали Гарріс, Тіма Волса підтримують мене. І останнє запитання було такого характеру. Чи звільняли вас колись з роботи? Трамп зазначив, що після школи він працював у батька. Батько був достатньо жорстким в роботі, але при цьому Трамп виконував свою роботу добре і його не звільняли. Тобто таких випадків не було за життя Трампа, як він сам говорить. І на цьому передача була завершена.
Ось такі заходи провів Дональд Трамп протягом 19 вересня. З приводу цієї передачі вона була така легка, змісту було мало. А якщо взяти промови на національному саміті Ізраїльсько-Американської ради, то тут все було достатньо змістовно і акценти Трамп розставив достатньо правильно в бік єврейських виборців. Будемо бачити, як це вплине на соціологічні опитування і його рейтингові показники. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним і своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!